Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення щодо проведення з 20 січня поточного року часткової мобілізації, який передбачає три черги мобілізації загальною тривалістю 210 діб. Прошу Верховну Раду України одноголосно підтримати законопроект про часткову мобілізацію. Нехай Господь благословить Україну. Слава Україні! Прошу підтримати. За основу та в цілому. Шановні колеги, рішення прийнято.